Залишитися вдома і не бути у відчаї. Переселенці у Сватовому намагаються забути жахи війни і жити далі. Люди змушені блукати у пошуках житла, а соціальних виплат не вистачає. Як виживають і хто допомагає людям прогодувати їхні сім'ї, розкаже Вікторія Чистюхіна. Там було дуже страшно. Там внука людей погибла, погиб наш дуже хороший друг. Переселенка з Попасної Оксана Любор оплакує загиблого друга і втрачене під час війни у рідному місті життя. Дотепер перед очима жахливі картинки під вогнем і того, як люди на зупинках транспорту не дочекалися автобуса. Які люди стояли, там людям є таке, що одній там жінці голову оторвало, мужчині пополам голову оторвало. Рік тому сім'я Плис-Любер утікала від обстрілів. Прихисток знайшли за 100 кілометрів у Сватовому. Цей будинок сім'я з 4 дітьми винаймає. Родина платить за комунальні послуги, оренду. На їжу залишається тільки 500 гривень. Нам не вистачає на продукти питання. Молоко у мене дітки люблять. Своя була корова, хорошо було. А зараз ми молоко покупаємо, 25 рублів банка молока. Мене люблять кашу. Чверть банки молока на підвіконні бережуть для дворічного Іванка. Хлопчик його постійно просить, але часто дати дитині нічого. Щоб зекономити, переселенці палять дровами, тримають гусей. Сьогодні таким, як Плис-Любер, як ніколи, дуже потрібна підтримка. Оксана каже, допомога Ріната Ахметова рятує сім'ю від голоду. Це продукти і дитяче харчування. Там є мука, можна дітям пирожки напечь, можна хліб спечь. Можна пельмені зробити. Якщо б не фонд Ріната Ахметова, люди б, мабуть, з голоду поумирали. Це той чоловік, який допомагає людям вижити. Гуманітарний штаб Ріната Ахметова допомагає переселенцям уже більше року, відтоді, як у травні 2014-го з Донбасу почали масово виїжджати люди. За цей час волонтери штабу роздали понад 5 мільйонів 700 тисяч наборів виживання з обох боків лінії зіткнення. 10 265 продуктових наборів були видані за рік роботи гуманітарного штабу в Сватово. Це практично забезпечення половини жителів довоєнного кількості жителів цього невеликого міста. Мрії збуваються, саме в це вірять діти. Наприклад, бажання Уляни під Новий рік – повернутися додому і вже більше ніколи не чути слово «війна». Ну, я дуже хочу, тому завжди скучаю. Володимир Конопля, Вікторія Чистюхіна, Костянтин Слюсар, «События», канал «Україна».